Побувати в кабіні кар'єрного самоскиду та приміряти на себе роль водія – таку змогу цими вихідними отримали учасники екскурсії на Інгулецький залізорудний кар'єр. Візитери із захватом розглядали та фотографувались на фоні багатотонних білазів та катерпіллерів. Скажіть, як вам машина? Класна. Очень класна. Проте невимовний захват та враження подарував величний вигляд Інгулецького залізорудного кар'єру. Цілодобово на промисловому об'єкті працюють до півсотні великотонажних вантажівок. І вдень, і вночі, незважаючи на примхи погоди. Справжньою родзинкою екскурсії стало відвідини Інгулецького кар'єру. Він є найбільшим в Європі, а тому побачене видовище техногенних масштабів нікого не залишило байдужим. Серед відвідувачів промислового об'єкту були й гості з інших міст, як от киянин Едуард Миколайович. Лише сам вигляд кар'єру для нього, як для фотохудожника, є потужним джерелом натхнення для подальших робіт із камерою. Я був колись на тому кар'єрі, але це було вже років. Зараз я виглядаю абсолютно. По-перше, нема того пилу, який був супроводжував добуток. Взагалі так виглядає все абсолютно. 500 метрів глибини, це вам не щось. Про роботу кар'єру учасникам екскурсії охоче розказали його безпосередні працівники. На об'єкті постійно проводять оновлення матеріально-технічної бази задля покращення виробничих показників. Благодаря внедренню інвестиційної програми на комбінаті приобретена нова техніка. Це мається в виду автосамосвали фірми «Катерпіллер», імпортні станки «Піт Пайпер», «Атлас Копка» фірми. Також в прошлому році були приобретені 2 одиниці екскаваторів ЕКГ-12К. Дані приобретення дозволяють нашому комбінату досягати производственних показателей і виходити на нові мощності. Наступним пунктом в екскурсії став ландшафтний заказник місцевого значення «Візирка», розташований в околицях Інгульця. Він є найбільшим на Криворіжжі. Загальна площа складає більше 120 гектарів. Землі заказника – це затоплені кар'єри та колишні відвали. Комбінат достатньо багато уделяє внимання мероприятиям, зв'язаним з зниженням влияння производственной деятельности на екологічну обстановку. Розробляються мероприятия по пилеподавлению, по содержанию отвалов, постохранилища в достаточно оптимальном варианте, чтобы не было никакой нагрузки, не было влияния на здоровье человека, на окружающую среду. Учасників екскурсії заказник приємно вразив своєю красою. Він є наглядним прикладом того, як людина перетворює колишні техногенні об'єкти на природні і робить з них справжню окрасу для всього регіону. Замечательне місце, дуже познавательна була екскурсія. Вся група впечатлена увиденим. Многие не видели ни такой огромной техники, ни таких огромных масштабов. Живя в индустриальном городе, многие люди не видят, не представляют, как это все выглядит на самом деле масштабно, грандиозно. Есть смысл посещать, организовывать такие заезды на предприятия, ознакомливаться с индустриальным туризмом. Подібні екскурсії на діючі та колишні промислові об'єкти будуть здійснювати і надалі, адже інтерес до таких візитів стабільно зростає. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін, Перший міський.